знову тато приїхав. Ой, а що зараз буде? Друзі, давайте залишимось та подивимось. Сідай. Я тобі цукерку дам. Це Саша знову мама приїхала, не? Так? Ні. Я поповню твій рахунок на 100 гривень. Не сяду. Ляльку нову куплю. Яку захочеш. Тату, я тебе 100 разів прохала. Не приїжджай за мною на своєму Бентлі.